Это фундамент Лазаревской церкви, который, возле которой был похоронен Пуль. Основа гранитная. Типичный строительный прием для 19 века. По всем городским планам, по данным краеведов, по данным архитекторов, не было другого сооружения здесь, на этом месте, не было другого сооружения, кроме церкви Святого Лазаря, которое могло бы иметь такой фундамент. Наступні два місяці тут, у Севастопольському парку, працюватиме окремий загін археологів. Вони досліджуватимуть фундамент Лазарівської церкви, що її після Другої світової війни зруйнувала радянська влада. Вважалося, що залишки капітальної споруди розташовані всередині монументу героїв Севастопольської оборони. За допомогою німецьких аерофотознімків 40-х років з'ясували, що насправді церква стояла осторонь. Краєзнавці припускають, що у склепі церкви похований почесний громадянин Катеринослав Олександр Поль. Гіпотез багато, але перевірити їх можна лише одним чином. Треба провести повномасштабні археологічні дослідження цього об'єкта. На визначеному місці заздалегідь провели розвідку. У грудні минулого року зробили шурфування і виявили предмети кінця 19 століття. Металеві предмети, тобто вони, це як правило, ну, от, маленький ножичок, тобто якраз він залізний. Тут його добре видно. Різноманітні цвяхи ковані, тобто це характерно якраз для того часу. От вони дуже є типові і дуже такі от поширені. Різноманітні частини дверей, окладів і так далі. Тобто це слугувало для скріплення от, різноманітних там всіх дверних прийомів і так далі. Натільні прикраси, тобто натільний хрест. Можна тут бачити і монети якраз 19 століття, і гудзик. Загальна площа розкопок від 250 квадратних метрів. Передусім археологи знімуть і вивезуть верхній шар ґрунту. Глибина фундаменту церкви до 2 метрів. Пообіцяли, що жодне дерево під час робіт не постраждає. Фіксуємо повністю всі споруди, які знаходяться на цій залишки тих споруд, які знаходяться на цьому рівні. Далі ми фіксуємо всі існуючі перекопи, ну ви ж розумієте, що якщо ми говоримо про могилу, то це яма. Ми фіксуємо контури всіх ям, всі ці ями досліджуємо. Ну а далі будемо дивитися, як нам пощастить. Польові археологічні дослідження мають завершити до 16 липня. Далі триватиме обробка матеріалу, підготовка наукового звіту. На роботи закладено близько 1,5 мільйона гривень. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.